Славному гонщику, хорошому звука. Позитивні емоції, гострі відчуття, екстремальні враження. Все це змогли відчути відвідувачі унікального позашляхового тест-драйву нових моделей автомобілів Міцубісі в Україні. Поліцейський розворот продемонстрував Хірошіма Суока. У випробовуванні автівок усім бажаючим допомагав кращий гонщик на всіх континентах. Дворазовий переможець ралі «Дакар» – світова легенда Хірошіма Суока. Доброго родом'я. Мене звати Хірошіма Суока з Міцубісі Мотас. Дякую, що запитали. Хірошіма Суока представляє Міцубісі, беручи участь у змаганнях на різних автомобілях бренду. Його унікальні навички і знання успішно використовують автоконструктори для розробки карів. Крім того, він виконує обов'язки водія-випробувача, навчає кермувальників Міцубісі, бере участь в місцевих і зарубіжних пробних заїздах і заходах. Зараз я працюю в Міцубісі Моторс, де використовую свій досвід гонщика. Надаю консультації під час розробки нових моделей автомобілів та подорожую світом, проводячи рекламні кампанії. Бажаю вам сповна насолодитися незрівнянними позашляховими автомобілями Міцубісі. Любов до автомобілів легендарному гонщику привив батько. Саме під його впливом Хірошіма Суока сів за кермо, коли йому виповнилося 10 років. А вже у 18, коли отримав права, почав брати участь у перегонах по бездоріжжі на улюбленому Міцубісі. Надає перевагу цій марці і досі. Автомобілі Міцубісі проходили випробування під час гонок в Дакарі, під час ралі. І тому жоден бренд не може похвалитися таким досвідом. Тому автомобілі Міцубісі можна назвати кращими за інших. Це вже другий візит Хірошіма Суока в Україну. Чоловік зізнається, що закохався в країну завдяки сердечності та щирості її людей. Насолоджувалися тест-драйвами у 5 містах України – Харкові, Дніпрі, Львові, Києві та Одесі. Відбувались вони на спеціально підготовлених трасах. І цей рік ми, незважаючи на різноманітність ґрунтів, інші локації, ми підібрали такі треки, це пил, це повороти такі, да, щоб емоції, що є клієнти, що їздять в машині, вони просто от повне задоволення, обличчя ви вже бачите на екранах, як це все відбувається. Це складне завдання, треба враховувати, щоб машина ціла лишилась, і трампліни були, і горки, там таке, і швидкісний режим дуже, щоб машина витримала все це. Бажаючі змогли не лише власноруч протестувати та переконатися у першокласних позашляхових характеристиках будь-якої з моделей. Міцубісі Outlander, Міцубісі Pajero Sport, Міцубісі L200 та Міцубісі ASX. А й проїхатись в одній машині разом із зіркою світового спорту. Коли я керую автомобілем, я думаю про автомобіль. Я думаю про те, наскільки він керований, наскільки він безпечний. Тобто я насолоджуюся водінням. Насолоджувались майстерністю Хірошіма Суока і усі бажаючі. І 26-й заїзд розпочався. Нормально спілкуються. Мабуть, Хірошіма Суока справжньою українською каже щось там. Тримайтеся, друзі, все буде нормально. І ось розпочався справжній заїзд. Це найвищий пілотаж. Очень круто, супер, машина просто бомба. Спасибо огромное. Як така тендітна рука витримала весь час триматися? Ох, я з рулем вже 5 років, поэтому я вже привыкла. Взагалі, які враження? Що відчула? Що було найстрашніше? Безумно мягка машина, страшно було на поворотах. Это реально страшно, но круто.
когда профессиональный водитель, доверяешь ему, правда. Я не ожидал такой так классно продуманной трассы, то есть насколько классные были подъемы, повороты. И мне казалось, что в какие-то моменты гонщик, он вот играет на грани фола. И это очень приятно, то есть, ну, наверное, это так, как чувствуют себя гонщики, пилоты. Ну, это действительно очень здорово. Когда на одном из трамплинов подвеску пробило до кузова, ну, реально было, ну, чувство, что удар снизу. Он такой спрашивает, все классно, да, все классно. Ну, это было неожиданно и очень приятно, прикольно. Окрім позитивних вражень, на згадку усім автолюбителям залишились фото з Хіроші Масуока. Вам, как девушке, не было страшно? Нет, страшно не было. После такого мужчины? Да. Та дипломи учасників, на яких легендарний гонщик залишив автограф. Нині у компанії MMC Україна 27 дилерських центрів у нашій країні і один в Молдові. Автомобільний бренд Mitsubishi представлений моделями L200, Pajero Sport, Outlander і ASX. Перші дві з яких вже встигли стати переможцями конкурсу «Авто року 2017». Проте на досягнутому зупинятися не збираються. Компанія вірить в те, що майбутнє за екологічними автомобілями. Карина Кучеренко, Валерій Шпак, Володимир Демченко. Корисні новини. Телеканал «Еверест».